Спеціалізований будинок дитини розташований у Дніпрі на вулиці Петрозаводській. У ньому мешкає 105 малюків, що більше не можуть бачитися з батьками. Сюди вони потрапили ще немовлятами, віком до 4 років. Близько 30 діток мають інвалідність. До нас надходять діти з патологією центральної нервової системи, діти, народжені ВІЛ-інфікованими жінками і патологія щелепно-лицевої системи. К сожалению, имеют проблемы волчья пасть, заячья губа. Одна з таких патологій була у 4-річного Дениса. Хлопчика прооперували на його день народження. Челюстно-лицевой хирург провел операцию по сращению мягкого твердого неба. Операция была проведена ровно неделю назад. Ювелирная работа, которая позволит ребенку в дальнейшем обрести новую семью. Он будет говорить, у него не будет никаких проблем по нашей патологии. Будинок дитини вже 10 років співпрацює з лікарнею імені Мечникова. За цей час нову родину знайшли 15 прооперованих малюків. Для декого медики стають хрещеними. До Дня Святого Миколая підшефних оглянули педіатри, неонатологи та неврологи. Посмотрели всіх дітей, провели консультації і вместе з руководителем дома малютки наметили план лечения многих дітей, які пройдуть іменно в больниці Мечникова. Хірургічне втручання призначили ще одному хлопчику – Ярославу. Він також має щелепно-лицьову патологію. Операцію запланували на січень. Юлія Бублик, новини 9 каналу.